Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. То був звичайний робочий день військового льотчика. Точніше, робоча ніч з 9 на 10 січня 2023 року. Надсходні виліти і знищення повітряних цілей пілоти називають просто робота. І пройшла інформація, що буде пуск ракет, і що треба буде полетіти їх знищити. І наш старший на аеродромі позвонив мені, каже: «Дімо, вставай, треба буде попрацювати». Нічого складного, я вже раніше таке робив. Тобто завдання як завдання. Тобто нічого, як то кажуть, біди не передвіщало. Дмитро піднімається у повітря. Невдовзі його літак прошивають уламки. Машина руйнується на очах. Вихід один. То я прийняв те рішення і катапультувався. Все дуже швидко відбулося. Я не встиг смикнути за ручки катапультування, як вже звисаю на парашуті. Летить над замерзлою річкою. Встигає обміркувати, що робити, якщо провалиться. Приземлення лід витримав. Я відчув сильний біль в спині і зрозумів, що, можливо, якийсь перелом чи що. Но біль була настільки сильна, що так з першого разу я не зміг підвестись на ноги. Я вирішив звільнитися з підвісної системи, зняв з себе екіпіровку лежачи і достав телефон. І тут я вже зрозумів, що я майже нічого не бачу. Дмитро навпомацьки набирає номер старшого по аеродрому. Каже, що живий, і скидає геолокацію. Скільки чекати порятунку – невідомо. Холод пробирає до кісток. Надія, що хтось побачить його тут о 4-й ранку – мізерна. Жага до життя величезна. Але все-таки я зумів підвестись на ноги. І ще, можливо, адреналін був в моїй крові, що допомогло мені. І ледве-ледве я дійшов до якихось будинків. І почав кричати, просити на допомогу, і побачив, що хтось світить в мене фонариком. У нас в студії Дмитро Шкаревський, пілот-винищувач МіГ-29, капітан 114-ї бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України. Позивний Ектор. Пане Дмитро, ви в сюжеті розказали, що відчули різкий біль, але продовжили давати сигнали, де ви, що ви. Що вас тоді мотивувало до цього життя і боротьби? Ну, перш за все, те, що я вже мав це останні були дні перед ротацією, і я вже хотів додому, вернутись до сім'ї, до дружини, трохи відпочити. І лежачи в 4-й ранку на льду, трошечки було прохолодно. Я вирішив все-таки не чекати, поки приїдуть мене і знайдуть мене на льду. Власноруч підвестись і піти десь до якихось ближайших будинків і просити про допомогу. Сьогодні разом з нами в студії «Хоробрих сердець» знаходиться ваша дружина Лілія та жінка, яка вас мотивує. Вітаємо вас. Доброго вечора. Зараз ми трішки розгортаємо всі ті події, як все відбувалося. Ви тоді знали, де знаходиться ваш чоловік? Коли це сталося, ми переписувались перед цим вночі, десь приблизно в 1-й годині. Так як він сказав, що йому дали відбій, він і мені сказав: «Відбій, лягаємо спати». В 4-й годині ночі я не бачила цієї смс-ки, але була відправлена його смс: «Я живий». Він так ніколи не писав, але рано, коли я встала, я не придала цьому аж такого значення. Тут дзвінок від нього вже. Я кажу: «Чого так рано дзвониш? У мене один-єдиний вихідний. Чого ти? Це, що сталося?» І він каже: «Та вибач, будь ласка, мене тут трошки збили». Майже не знала, що з ним конкретно. Я знала, що тільки пошкоджена спина. Я як лікар розумію, що спина, там спинний мозок. І, можливо, він ніколи не буде ходити, ніколи. Я не знала точно, що з ним. Сьогодні вже можемо казати, яке саме, якого типу поранення або пошкодження ви отримали при катапультуванні? Так, звичайно. Мене повністю обстежили і виявили перелом одного з хребців спини, шиї, осколкове поранення, осколок
пройшов скрізь мій живіт і застряг в руці. Були множинні травми лиця від уламків та пошкоджені очі. Пані Лілія, ви сказали, що ви вирушили туди, в Дніпро. Так, звичайно. Коли приїхали, яким ви побачили тоді чоловіка? Я, приїхавши в Дніпро, в лікарню, вже настроїла себе на те, що я мушу бути, не подавати такого жалю, такої своєї біди, щоб він не бачив цього і ще більше йому не було тяжко із-за мене. Але найгірше – це те, що він не міг рухатися. Це вже потім я підходила до лікарів, питала, що саме сталося, яка травма, щоб мені розказали повністю. Тоді вже можна було трошки видихнути, що це перелом, що... Це теж проблема, але з спинномозком все нормально. Чи потрібні пілотам і дружині, в сім'ї якісь особливі ці ритуали перед польотом, після приземлення? Наскільки вони тримають ось цей родинний зв'язок? Звичайно, потрібні, тому що ми повинні бути впевнені, що нас вдома чекають, що за нас переживають, і це надає нам сили. Ліля, що ви казали чоловіку перед вильотом? Молилась, переживала і... Душею була з ним.